Це мій сусід Макс. Це мій сусід Макс. Максу 35 років. Максу 35 років. У нього чорне волосся. У нього чорне волосся. Щоранку він їде на роботу на машині. Щоранку він їде на роботу на машині. Він працює в офісі. Він працює в офісі. Макс бухгалтер. Макс бухгалтер. Він любить кататися на велосипеді. Він любить кататися на велосипеді. Він любить їсти кавун. Він любить їсти кавун. Макс любить пити чай. Макс любить пити чай. Його дружину звати Марія. Його дружину звати Марія. Марії 27 років. Марії 27 років. У неї руде волосся. У неї руде волосся. Вранці вона йде на роботу. Вранці вона йде на роботу. Марія працює в лікарні. Марія працює в лікарні. Вона лікар. Вона лікар. Вона любить бігати підтюпцем. Вона любить бігати підтюпцем. Вона любить їсти помідори. Вона любить їсти помідори. Марія п'є каву щодня. Марія п'є каву щодня. Марія і Макс одружені вже 3 роки. Марія і Макс одружені вже 3 роки. У них є дочка. У них є
дочка. Їхню дочку звати Роза. Їхню дочку звати Роза. Розі 2 роки. Розі 2 роки. Роза любить спати. Роза любить спати. Родина має домашню тварину. Родина має домашню тварину. У них є собака. У них є собака. Собаку звати Белло. Собаку звати Белло. Белло 5 років. Белло 5 років. Белло любить гавкати. Белло любить гавкати. У Белло коричневе хутро. У Белло коричневе хутро. Вони живуть разом у цьому будинку. Вони живуть разом у цьому будинку. Біля будинку великий двір. Біля будинку великий двір. У дворі є басейн. У дворі є басейн. Влітку всі плавають у басейні. Влітку всі плавають у басейні. У тебе є сусіди? У тебе є сусіди? Як звати твоїх сусідів? Як звати твоїх сусідів?